Партія «Свобода» ухвалила, ну, наскільки мені відомо, безпрецедентне в нашій політиці рішення про зупинення політичної діяльності на час війни. Я не пам'ятаю, щоб хтось ще ухвалював такі рішення. Можливо, хтось і ухвалював, але, ну, принаймні з тих з загальноукраїнських політичних партій я такого не пам'ятаю. Це рішення було ухвалене волюнтаристські, чи це було демократично ухвалене рішення? Ну чому? Тому що все ж таки зупинити діяльність цілої партії, ну це ж непросто. Ну, світоглядно ми націоналісти, тому у нас апріорі ніякої демократії бути не може в цій структурі. Були визначені, ми розуміли, що буде війна, були визначені точки збору. Київські організації, їх було дві плюс резервна. Ми ж їх міняємо постійно, тому можу сказати, там резервна у нас був Михайлівський собор, якщо там, там офіс наш буде заблоковано, резервний офіс буде заблоковано, відповідно ми мали збиратись там в районі Михайлівського собору і там діяти і так далі. Ми розуміли там, де брати зброю, ми розуміли, куди, якими шляхами відправляти сім'ї. Єдине, що я помилявся, я думав, що це не буде цього, що це буде якось в легкій формі, загострення на Донбасі і так далі. А ми з вами зустрічалися за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, якраз в ефірі на Раді. От, якраз обговорювали, да, я пам'ятаю це. Да, я... Але ви тоді все одно справили на мене враження людину, яка, ну, от, готується просто, ну, от, до цього. 100%. Ми готувалися, ми розуміли, що ми будемо приймати участь у війні. Просто я, можливо, так сформований, переоцінюю завжди людяність людей. Цього не можна робити. Але тим не менше, і коли почалась, ми зрозуміли, що йде війна, в точці збору прибув Тягнибок, сказав, що ми припиняємо політичну, ну, довів це рішення, що ми припинили партійну діяльність. Зараз всі або заходять в партійні бойові структури, це на той час була Карпатська Січ і резервний батальйон «Свобода», ще й був батальйон «Січ», він зараз в Авдіївці воює, теж свободівський, сформований свободівцями. Хто не може доїхати там по цим причинам, заходить куди може, в Збройні Сили, в добровольчі, в тероборону і так далі. Хто не може воювати, власне, волонтерить або займається евакуацією там сімей і так далі. Ну і все, почали працювати. І це був наказ, який, в принципі, логічний. Війна прийшла, яка політика може бути. Це всі сприйняли правильно. Навіть депутати, ну, там, різних рад, які там є в партії, ну, зараз. Ну, київська фракція воює або у нас, або в Карпатській Січі, депутати, ну, міської ради, там, Ільєнко депутат з нами, тому що він з київської організації, він в батальйоні «Свобода» воює, там інші, ну, тобто всі при ділі. Я, більше того, от ви сказали, що там, і мені приємно відверто чути, єдина партія, але ми тоді навіть не порівнювали з цією партією, тобто ми прийняли рішення, все, політикою ми не займаємося до перемоги. Я навіть не знаю, там зробив хтось такий крок чи не зробив, це не важливо насправді. Ні, ну, наскільки мені, я перевіряв, ну, я маю на увазі, ну, давайте так, «Свобода» — це одна з найвідоміших партій. Тобто, ну, там, А що ж у нас рейтинг? Останнім часом рейтинг. Ну, я вам кажу не про рейтинг, я вам кажу про впізнаваність. Ні, ну, рейтинг — це питання політичних технологій. Це питання політичних технологій. І маркетингу, я думаю, це вже будете розбиратися вже після перемоги з цими питаннями. Але все одно, ну, я думаю, мало хто не чув назву там партії. Тому я не беру мікропартії, які, можливо, теж там оголосили щось. Я просто їх не відслідковував. От, але мене, ну, не те, що мене здивувало, це якраз я неодноразово ставив до прикладу, як взірець, власне, здорового глузду в даній ситуації. І не хочу, ну, вректи там чи сказати те, що вам буде неприємно в політичному контексті, але чи
Свідомі ви, що це ж може призвести в результаті до того, що партія ну, втратить взагалі всі свої якісь політичні перспективи, тому що ваші колеги з інших партій в цей час нарощують свої електоральні м'язи. Вони не припиняють займатися політикою, ба більше вони примудряються якось дуже майстерно використовувати війну для власного піару. Це, до речі, про те, що ви говорили про відвідини Бучі, про політиками і таке інше. Тобто ви свідомі, що ну, ваша партія, в принципі, може... Ви можете не повернутися в політику після цього? Ми повернемося в політику 100%. Я вам скажу єдине, що... Ну, я кажу правду. Воно, можливо, запахло буде звучати, але байдуже. Мета українських націоналістів – не рейтинги, не потрапляння в владу. Українська Україна – соборна, заможна, з українською мовою, з повагою до традиційних цінностей і так далі. Це наша мета. В принципі, я дивлюсь, що коли демонтується пам'ятник Ватутіну, комунальними службами, без страдань там, РПЦ, Моспархату і так далі, там, без забивання якихось Києва чи ще якесь там кукарікало. Все цивілізовано. Це і є те, до чого ми йшли. Коли вітання, офіційне вітання українського війська, слава Україні, це один з елементів, чого ми прагнемо. Це просто виконана наша програма. Декомунізація України, Росія. З 92-го року оці все записувало, якщо хтось поцікавиться. Росія є ворог України, декомунізація України, соборність України – це одна з найважливіших проблем, з якою нам після війни треба буде попрацювати. І так далі. І те, що хтось не стане депутатом, хтось стане депутатом, рейтинги – це все малозначуще, особливо після війни. Ну, повірте, що хвилюватися через це, чи переживати за це я точно не буду після. То мені головне, якщо якомога більше зберегти своїх пацанов, я буду найщасливішим людиною, навіть якщо після перемоги України, я даю вам чесне слово, всі забудуть за Кузика, і не будуть мені руки подавати, я буду кайфувати від перемоги України, буду ловити рибу, буду займатися справами, там, книжки читати і так далі. Але мені здається, що з політики ми не підемо, тому що навіть зараз, навіть ті, хто зараз приходять в батальйон, не, ну, до нас долучаються ж не тільки свободівці, вони кажуть, а от що ви думаєте, як корупцію, як там з цим, от ваша думка. У мене зараз железна атмосфера, говорю, пацани, зосередьтесь на війні, після війни всім розженемо весь курятник. І вони такі, я бачу, які вони задоволені йдуть, що на цьому не закінчиться вся історія. Я думаю, що буде цікаве продовження для різного роду негідників від партії «Свобода», що, ну, після війни. Так, я усвідомлюю те, що, можливо, за нас не будуть голосувати на цих виборах. Буде цікавіше якась інша партія, чи провладна, чи партія, яка більш демонструє вишиванки красиві і так далі. Нема часу на це. Це нормально. Головне, щоб українці голосували, головне, щоб була українська Україна переможна. Після перемоги нас жде тотальна екзистенція. Це моя мрія. Ми всі будемо думати категоріями переможців. Ми не дозволимо об себе витирати ноги. Це насправді для свободівця головніше за любу кількість мандатів. Представництво будь-якої ради – це ж інструмент для, ну там, Верховна Рада, для законотворення. То, чим, на жаль, не розуміють більшість депутатів. От, наприклад, свого часу от Ільєнко, Андрій Ільєнко, так, він так продемонстрував це, от бувши там наймолодшим депутатом Київради. Мені імпонує, можливо, це дурість, ну, там, з такого, з точки зору, там, життєвого досвіду. Але він, двічі будучи, двічі депутатом Верховної Ради, немає охорони, машини, квартири, там, і оцих всіх ніштяків, якими обростають стандартні депутати. Це для мене, ну, от, тому, в принципі, логічно, от, для мене він є, от, тому що він йшов туди, там, законотворчістю займатися.
Якщо людина хоче грошей, вона йде бізнесом займатися, вона створює певні там якісь алгоритми законних дій і так далі. Ну, зрозуміло, суспільство у нас недосконале. Я свого часу там бачив різних людей, але тим не менше страждати від того, що після війни чи що за нас не будуть голосувати, ну це смішно. Для мене більше достатньо буде обняти дітей, побачити людей і час від часу зустрічатися з батальйоном, тому що ми один одного набридли вже в ці війни. Не часто, раз-два на рік, але зустрічатись, перерахувати, скільки ми є, десь там під Черчину позгадувати, що було, і дбати один за одного, отак от, тільки по цьому. Велика проблема у підрозділів, ну, політичних, на скажімо так, які... сформованих на базі, да, якихось політичних, дякую, організацій, да, які йдуть воювати для того, щоб за них потім голосували. Це, ну, їм найважче, бо вони стикаються з тим, чого не вартує оці речі. Життя бійця, твоє життя не вартує ніяких ризиків. Якщо ти йдеш воювати не за глобально, там, за Україну, за незалежність, за дітей своїх, то твоя мотивація, якщо там електоральна чи зарплатна, перше маргарин, це все перекреслює, люди тоді тікають, люди зневірюються, люди розуміють, що цінності ж міняються абсолютно. Там в один момент патрони на вагу золота, в другий момент бінт на вагу золота, в третій момент просто подихати, да, там, чи перекурити, там, це цінніше над усе може бути. Тому ці всі категорії мирного життя, вони мають лишатись в мирному житті. І абсолютно я підтримую правильне партійне рішення, що під час війни ми залишаємо це все мирне життя. Якщо дасть Бог, подарує нам вижити в цій війні, повернемося і будемо мислити, намагатись мислити категоріями мирного життя, політикою України переможця. Якщо Бог подарує померти в цій священній війні, ну то хотілося б, звісно, надіятися, що там героєм залишишся, але точно усвідомлюю, що не намарно, що, ну, в принципі, не в лікарні з білим кафелем, а в бою за державу, не сама погана для чоловіка теж смерть. Чим займається Олег Тягнебок зараз? Мені вже прилетіло. Я сказав, що Тягнебок реально зараз воює в ССО. Ну, про це не можна було говорити. Треба було говорити десь там в підрозділі ЗСУ. Але, ну... Я хотів спитати, він воює чи він займається волонтерством, можливо? Ні, він воює. Він не бігає з автоматом в окопах, там як ми, він в департаменті, який займається плануванням і впровадженням спецоперації, але він зайнятий досить серйозною роботою. Брата його, Андрія Тягнебока, я зустрічав під Бахмутом в складі львівського ТРО, теж НРДЕП. Вони, до речі, доповнюють один одного. Той брат більш, ну, він такий, ну, якби рветься, а Олег Ярославович більше обдумує і планує. Тому вони кожен на своїх місцях.